єдину громаду під назвою Галицинівська об'єднана територіальна громада об'єдналися Лимани, Луперове, Прибузьке, Степова долина, Українівка та Галицинове. Обирають голову та депутатів в центрі громади. Люди покладають чималі сподівання на вибори та децентралізацію. Ожидаю лучшего финансирования по тем статьям, которые запрограммированы на развитие, допустим, нашей громады. Это раз. Плюс еще власть, по моему мнению, будет ближе находиться к народу, чем до этого было. Чтобы помогали этим селянам, чтобы помогали детским садам, школам и пенсионерам помогали. Должно быть лучше, я так думаю. Вот, к примеру, есть Косоруб, громадская Косоруб Колчаковского района, она довольно неплохо выглядит и идет вперед. Да, будут какие-то препятствия, будет то, что не на все люди будут готовы, но с этим надо бороться, гладкого ничего не бывает в этой жизни. Всього кандидатів на посаду голови громади було 4, а на депутатів – 25, з яких мають обрати лише 8 по одному на округ. Виборча комісія та жителі села впевнені, що виборчий процес триває чесно. Я уже з 2000-го року головою, у нас ніколи не було, щоб такого нечесного не було. Все в нас чесно. Вірю завжди в чесні вибори. Як воно там буде, я не знаю. Ну, у нас в селі Галицино, які б вони вибори не були, я думаю, завжди було чесно. Іменно на нашій дільниці ми віримо. У нас ніколи ніяких не порушень було, не було ні замічань ніяких, у нас завжди все добре. Рівно о 8:00 двері виборчої дільниці зачиняються. Комісія рахує голоси, спостерігачі пильно слідкують. І вже за кілька годин відомі результати. Головою нової територіальної громади став Іван Назар, який очолював село Галицинове. А до депутатського складу увійшли Ірина Кукіна, Олександр Бучко, Григорій Голуб, Людмила Кобилюх, Геннадій Гнатенко, Віталій Баргановський, Світлана Журавльова, Ріма Діжевська. Обрання цих людей – великий кредит довіри від громади, адже на них покладають неабиякі сподівання. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вітаю! На телеканалі «Миколаїв. Чим живе область?» В студії працює Денис Костенко. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Шакунова, голова Шевченківської сільської ради Вітовського району Миколаївської області. Вітаю вас! Дякую. Що ви можете сказати за об'єднання вашої територіальної громади? Можу сказати наступне, що наша сільська рада протягом 2016 року жила реформою децентралізації, тобто об'єднання межових населених пунктів. До нашої сільської ради приєдналося 12 населених пунктів у розрізі 5 сільських рад. Прийшовши на посаду Шевченківського сільського голови, я опановувала реформу об'єднання територіальних громад з самого початку. Брала участь у різних обласних нарадах, їздила за практичним досвідом в Балтську об'єднану територіальну громаду, в Куцурубську об'єднану територіальну громаду і аналізувала для себе, як зробити так, щоб наша громада також стала об'єднаною. Протягом року ми поступово, згідно закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, робили ті необхідні потрібні кроки, виважено, злагоджено, зустрічаючись із представниками громадськості, жителями населених пунктів сільської ради, для того, щоб їм донести основи цієї реформи. Ось, 18 грудня відбулись вибори цього року, і наша громада Шевченківська незабаром стане об'єднаною. Ви працювали майже рік на посаді голови Шевченківської сільської ради. Які побажання виборців ви встигли зробити за цей час? Дійсно, на посаді Шевченківського сільського голови я працювала рік. І вперше, коли тільки прийшла на цю посаду, разом плідно працювали з депутатським корпусом. Найперше, що ми зробили, це затвердили перелік проблемних питань. І чітко, поступово
виконували його. Спочатку була виготовлена необхідна проєктна кошторисна документація. Виїжджали на місця в населені пункти, спілкуючись з жителями. Багато чого вдалося виконати, майже все. Здійснено вуличне освітлення, проведено вуличне освітлення майже в кожному населеному пункті. Здійснені капітальні роботи. От в селищі Луч здійснено капітальний ремонт даху Палацу культури, який, глядацька зала якого текла багато років. Ось, коли я приступила до посади і приїхала в дощову погоду в будинок культури, то та сама ж погода і глядацькому залу була така, як і на вулиці. Мене це дуже здивувало, і тому це було найперше завдання – зробити дах цього закладу культурного для того, щоб відродити культуру в дуже такому гарному населеному пункті. Також здійснено ремонт доріг, капітальний ремонт і поточний ремонт доріг. На жаль, не всі дороги відремонтовані на сьогодні, тому що стан доріг, особливо доріг загального користування, незадовільний. Але не все можливо вирішити за кошти місцевого бюджету. Ось, також за період моєї роботи значно покращено матеріально-технічну базу дитячих навчальних закладів, закладів культури. Велику увагу я приділяла питанням благоустрою. За період роботи з'явилися вуличні лавки, смітнички, з'явилися сміттєві баки, з'явилась зупинка автобусна. Ну, це також дуже якби немаловажно для сільського жителя і яке, перш за все, кидається в очі. Тому що від охайності і приглядності населеного пункту, тим паче, що ми незабаром станемо адміністративним центром територіальної громади, залежить багато чого. Ось. Я знаю, що на перших виборах Шевченківської об'єднаної територіальної громади ви здобули перемогу. Які першочергові задачі ставити перед собою? Так, дійсно, здобула перемогу і хочу подякувати усім виборцям, усім жителям 12 населених пунктів, які повірили і підтримали мене. Щиро вам дякую за це і сподіваюся, що я вас не підведу. Першочергові кроки для нас зараз стоять в тому, що треба перший крок – це треба підготувати першу сесію. Треба все зробити виважено на законодавчому рівні, продумати і положення про старост, і перші кроки депутатського корпусу, зібрати робочу групу. І, звісно, першочергове завдання, про це я говорила, будучи кандидатом на посаду голови об'єднаної громади, коли зустрічалась з виборцями і з жителями населених пунктів. Перше – це зберегти освітні, навчальні, культурні заклади, щоб у кожному населеному пункті існували стабільно школи, садочки, існували культурні заклади. І основна мета – це не тільки підтримувати стабільність, яка існувала в населених пунктах, але і націлювати свою роботу на розвиток і розбудову в цих населених пунктах. І, звісно, це я хочу, щоб у нас склалася консолідована робота з депутатським корпусом, тому що депутатський корпус складається із новообраних депутатів, і без злагодженої роботи з депутатським корпусом залежить прийняття важливих рішень для нашої громади. Наскільки мені відомо, не з вашої вини, не усі сільські ради, згідно перспективного плану, надали згоду на об'єднання. Так, це дійсно так. Не всі сільські ради дали на це згоду, тому що
Це право жителів громади обдумати це питання. І на сьогодні ми все-таки будемо сподіватися на майбутнє, що ці громади, які нам не дали згоду до виборів, вони обдумають, будуть дивитися на нас, як нам злагоджено працюється, як ми починаємо розвиватися, і все ж таки нададуть нам згоду. Однак, на сьогодні нам важливо, щоб Кабінет міністрів України затвердив розпорядження про схвалення перспективного плану із змінами, які вже ухвалила Миколаївська обласна рада, за що я щиро вдячна за прийняття такого рішення, тому що від цього рішення буде залежати прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, тому що ми отримуємо додаткові повноваження і будемо отримувати освітню субвенцію, медичну субвенцію і кошти на розвиток інфраструктури нашої об'єднаної громади. Який стан медицини у вас в районі? У нас на території наших громад. У нас в селі Шевченкове розташована амбулаторія, по інших населених пунктах фельдшерсько-акушерські пункти. І згідно цієї реформи медичні заклади будуть вже утримуватися за рахунок коштів місцевих бюджетів саме об'єднаних громад. Тільки заробітну платню медичним працівникам буде надаватись освітня субвенція. Протягом року наші амбулаторії, це моє керівництво, надана була допомога. Був придбаний генератор, були виділені кошти на придбання електрокардіографа. Тобто ми всіляко сприяли і допомагали медицині. Ну, сподіваємось, що це буде і в майбутньому. Також проблема в медицині це в тому, що в цьому році було закрите стаціонарне відділення. Ми також будемо розглядати це питання з депутатським корпусом. Чи достатньо в нас буде коштів для того, щоб відродити його? За весь цей час, з якими труднощами ви сталкувались, і які труднощі ще можуть бути, як ви це бачите? Труднощі ви маєте в виду у роботі? У роботі, звичайно. Ну, робота сільського голови – це взагалі дуже непроста робота, тому що в першу чергу це робота з людьми. Кожна людина заслуговує на увагу, на повагу. Я для себе також на цій посаді проаналізувала і свою поведінку, що все-таки кожна людина хоче бути заслухана. І все-таки значну увагу треба приділяти на цій роботі саме в співпраці з жителями. Тому що жителі являються і виборцями. Саме вони дають аналіз роботі і моїй, і взагалі роботі сільської ради. Тому без труднощів було б легко існувати і легко працювати. Труднощі, вони виникали, але впорались з усіма труднощами, які виникали. В зв'язку з децентралізацією має бути на порядок більше грошей в районах, в області. Ви це якось відчули на собі чи ні? Ще? Громада. Ми ще як громада не утворились офіційно. Плануємо проведення сесії на наступному тижні. І з цього моменту вступає в силу? Так, з моменту проведення першої сесії визнаються повноваження депутатського корпусу і визнаються повноваження сільського голови.
І ряд таких організаційних питань визнаються. І всі ми знаємо, що був вчора, да, майже вчора, в 5 години ранку прийнятий закон України про державний бюджет, згідно якого об'єднаним громадам надаються додаткові фінансові повноваження, а саме нам буде надходити податок з доходів фізичних осіб у розмірі 60%. Також, на який ми дуже сподіваємося, і який буде являтись однією із основ нашого бюджету. Також треба спрямовувати свою працю на надходження земельного податку, потім єдиний податок, він до нас надходив, і сподіваємося на інвестиційні кошти, тобто кошти під різноманітні проєкти, під проєктно-кошторисну документацію. І треба, звісно, буде співпрацювати з різними грантовими проєктами на такі на масштабні проєкти. Тому що у нас по селу Шевченкове існує проблема із підтопленням. І прораховували проєкт, треба будівництво ще двох додаткових дренажних насосних станцій, і загальна сума цього проєкту, вартість робіт буде коштувати 61 мільйон гривень. Тобто за власні кошти, кошти бюджету об'єднаної територіальної громади, ми, звісно, не спроможні будемо реалізувати це. Тому будемо намагатися звертатися у різні грантові проєкти, входити в програми ДФРР, якісь, може, нові інвестиційні проєкти. Ось. Скажіть, якщо б у вас був повний карт-бланш в діях на вашому місці, з чого б ви почали? Пусть навіть якесь воно незвичне, необичне, є які такісь плани глобальні по розвитку? По розвитку громади. Звісно, хотілося б, да, щоб будувалися у нас, щоб будувалися якісь заводи, підприємства, тому що саме від цього буде збільшуватись надходження до нашого бюджету. Звісно, хотілося б відремонтувати усі місцеві дороги. Також в селі, село Шевченко потребує ремонт дитячого садочка. Він у нас дуже такий об'ємний. Я туди ще колись ходила, в цей садочок. Там був і басейн плавальний, і все-все-все необхідно. Однак на сьогодні він перебуває в аварійному стані. Також одна із причин – це підтоплення. І для того, щоб його ремонтувати, треба спочатку вирішити питання із будівництва дренажної насосної станції, додаткової. Хотілося б також звертати увагу на благоустрій не тільки нашого села, а усіх населених пунктів, щоб був працівник по благоустрою в штатній одиниці. Для того, щоб кожен населений пункт був облаштований, мав пристойний вигляд, започаткувати вивіз сміття по населеним пунктам, що ми зробили, що у нас існує зараз в селі Шевченкове. В цьому році організували і на другому відділенні села Шевченкове. Люди задоволені, подвір'я їхнє очищені, прилеглі території. Якби багато планів також не хочеться, якби, да, для себе ставити, тому що якби я така людина, що люблю виконувати все покроково. Чим живе Шевченківський район? Які громада, вибачаюсь, які бюджетоутворюючі основні у вас є там підприємства чи взагалі істочники? Угу. Основні джерела наповнення нашого бюджету являвся акцизний податок. У нас розташовані три автозаправочні станції на території
села Шевченкове, який також являвся однією з основ наповнення доходної частини. Потім знаходиться у нас виробниче підприємство Organic Systems по переробленню томатів. І, звісно, це земельний податок. Це три основи, що становлять наш бюджет. Ну, також і єдиний податок з підприємців. Ось. Чим в основному займається молодь у вільний час? Є якась галузь? Ну, гурткова робота. Діє у нас Палац культури. І взагалі у нас я зараз буду говорити по Шевченківській сільській раді, по зараз по існуючій. У нас у кожному населеному пункті Шевченківської сільської ради діють клуби, клубні заклади. І вони перебувають в гарному стані. До нашої сільської ради зараз входить 4 населених пункти. Ось, і в селі Шевченкове в цьому році був відроджений гурток танцювальний, танцювально-хореографічний, працює гарний спеціаліст. Ось, діти приймають активну участь у різноманітних святкових заходах, які відбуваються на території сільської ради, ну, майже до всіх свят. Також основну особливу увагу учням і молоді приділяють, звісно, це школи, які, на базі яких відбуваються також проведення різноманітних заходів. В зв'язку з Новим роком, які новорічні заходи плануються? Буде ли цікаво? Що буде цікаве? Чесно кажучи, зараз якби всі думки мої і першочергові заходи спрямовані на формування об'єднаної територіальної громади. Звісно, розумію, що наближається Новий рік, і пора, це таке найрадісніше свято в році, якого всі чекають. І в нашому закладі культури плануються новорічні ранки. І для, ну, як правило, в тому році ми проводили і для діточок маленьких, і для старшого віку, і вже був у нас концерт для дорослого населення. Також плануємо це здійснити і в цьому році. У вас є нагода поздоровити свою громаду з Новим роком. Прошу. Шановні мешканці Шевченківської сільської ради, також хочу звернутися до усіх жителів населених пунктів об'єднаної територіальної громади Шевченківської сільської ради, жителів Мирнівської сільської ради, Котляревської сільської ради, Зеленогайської сільської ради та Полігонівської сільської ради. Хочу привітати вас із наступаючим святом, радісним святом Нового року, побажати усім міцного здоров'я, сімейного добробуту, злагоди, віри у завтрашній день, що він у нас буде набагато кращий, ніж сьогодні. І, звичайно, розуміння, що влада на місці буде робити все для того, щоб наші громади розвивалися і щоб у нас була стабільність. Дякую вам. Наш час добігає кінця. Дякую, що були з нами. На все добре. Дякую.